Привіт, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про способи пошуку роботи в Польщі для українських заробітчан. Розповім я в загальному форматі для того, щоб всі могли мене зрозуміти, а не критикували мене, що для когось я пояснив, а для когось ні. Друзі, я буду брати для людей, які знають польську мову і які не знають польської мови. Хто може знайти самостійно і без знання польської мови, я дуже вам радий, і також ви можете використовувати ці способи для пошуку роботи. Що ж, друзі, якщо ви знаєте польську мову, то вам простіше буде знайти роботу, адже ви вмієте в принципі читати, якщо знаєте мову. Ну, писати вам не обов'язково, але Т9 в телефоні допомагає це зробити. І так, ви можете шукати роботу на таких сервісах для пошуку роботи, як OLXPL та Працюй.pl. Але я б рекомендував би вам Працюй.pl. Чому саме його? Тому що, якщо ви хочете знайти нормальну роботу, то там можна скласти резюме, тобто CV. І після цього ви вже можете це CV розсилати до тих працедавців, які саме вам. Підходять і подобається, після чого через деякий час вони повинні з вами зв'язатися, якщо ви їм також підходите. І таким от чином ви можете собі підібрати роботу без проблем. І рекомендую всім, хто проживає в Польщі або ж в Україні і знає польську мову. Створюйте CV, відсилайте працедавцям і не витрачайте часу на розмови, дзвонивши самостійно до працедавців. Також інформація для тих, Хто планує приїхати в Польщу перший раз без знання польської мови, або ж знаходиться в Польщі, як вам шукати роботу? Вам я рекомендую шукати роботу, в принципі, через українські посередники. Тобто, що це означає? Українці, які працюють в агенціях праці, у компаніях, в яких працюють українці, і знають і польську мову, і російську, і українську. Таке теж можливо, і вони підбирають персонал. Шукайте у них роботу. Де цю роботу шукати? Як Facebook, так і польський OLX. Ну, якщо вдасться вам знайти, то просто по Google картах. Тобто шукайте в місті своєму роботу і вакансії, на які потребують працівників. І там вже висилаєте свою заявку. Якщо є можливість, то також створіть резюме на польській мові. Можливо, вам може хтось допомогти. Але трошки тяжко буде, якщо ви не зможете відповісти, коли до вас зателефонують. Але це також не проблема, адже в резюме, тобто CV по-польськи, ви можете вказати рівень знання вашої польської мови, і людина, яка вже буде з вами контактувати, тобто працедавець або ж менеджер. Вже буде знати, що ви не знаєте польської мови, і якось пробувати з вами знайти спільну мову. Ви мені скажете, що українські посередники всі кидають. Можливо, ви й праві, я не буду з вами сперечатися. Я вам лише відсвітлюю, як можна легше знайти роботу. Хто не боїться перешкод, то може знайти в будь-якому місці, на будь-якій мові, в будь-якій країні і в будь-який час. Роботу також, друзі, для тих, хто планує приїхати в Польщу і залишитись на постійне місце проживання, або ж пробути тут довший термін, поїхати додому і знову повернутися. Вам також я рекомендую вчити польську мову. Чому я так всім рекомендую вчити ту польську мову? Адже вона нікому не потрібна. Взагалі, кожна мова, яку ви вивчите, вона потрібна в житті. І для того, щоб більше заробляти. Для вам потрібно вивчити хоча б елементарно польську мову. Тоді працедавець буде бачити, що ви можете щось зробити. Ви ростете в своїй кваліфікації, щось робити краще, і тоді він вам буде піднімати зарплату, піднімати. Робочих спеціальностях і до керівників, там, наприклад, підприємств, і тому подібне. Ви скажете мені, та ніколи в житті керівником не буду працювати. Але я вам хотів би відповісти, навіть що для елементарних закупів в магазині потрібно іноді вміти рахувати кошти на польській мові, щоб. Зрозуміти, скільки у вас просять грошей, а не дивитися там на моніторі, скільки там показує. Тому, друзі, це також в плюс. Так само, якщо вас зупинить десь поліція, ви також повинні, хоча б, щось їм відповісти. Інакше ви самі розумієте, куди ви потрапите. Тому, друзі, якщо вам щось залишилося незрозуміле, то ви завжди можете запитати мене. В коментарях під цим відео. Також мої підписники можуть вам відповісти. Ну або ж я відповім також, друзі, я створив телеграм-канал, в якому швидше можна мене щось запитати, або ж побачити свіжу новину. Посилання на цей канал я також залишу в описі під цим відео. А наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.